Після заборони проросійських партій депутатів ОПЗЖ закликали зробити свідомий вчинок та скласти депутатські мандати. На думку депутатки Чернівецької міської ради Яни Брус, таким чином треба вивести ватників з усіх місцевих рад Буковини та України загалом. Початок покладено. Нині ж слід довести гарну справу до завершення. Кожен з цих депутатів, готуючись від такої партії, він йшов на свідомий крок. У них була проросійська позиція, це було їхнє переконання, це була їхня партійна діяльність. І те, що сьогоднішній день відбувається в нашій країні, це якби наслідок їхньої політичної діяльності і того, що вони несли своєю програмою саме в розвиток нашої країни. Тому однозначно я переконана, що жоден з цих людей не має права більше займати таку політичну посаду, не має права ні балотуватися, ні бути обраним на наступних подальших виборах. Початок вже покладено. Депутатка обласної ради від опозиційної платформи «За життя» Світлана Постевка написала у червні заяву про складання депутатських повноважень. Яна Брус сподівається, що і решта її партійних колег не стануть довго чекати, а наважиться на цей крок ще до наступної сесії обласної ради. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.